У окупантів почалася серйозна недостача військової техніки. Можна совершенно точно констатувати, що це наступлення почалось. Але Путін продовжує запевняти, що ніяких втрат немає. Ну, або якщо є, то невеликі, в рази менші за українські. Значить, вони за це час потеряли свыше 160 танків і свыше 360 бронемашин різного типу. Это только то, что мы видим. Танков у них свыше 160, у нас 54. А вже ж це видавання бажаного за дійсне. Я сказав, 25-30% від поставленої техніки уничтожено. Ну, так. Да. І Путін навіть сам не збагнув, як зізнався в тому, що його техніка гине, як роса на сонці, і її не вистачає. Предприятия промышленности, некоторые работают в две смены, а многие в три, практически днем и ночью. І працюють дуже якісно. На зустрічі з воєнкорами Путін розповів, що зброю та техніку в Росії виготовляють буквально без вихідних. Тоді питання, куди вона дівається? Основним видом вооружений производство за год увеличено в 2,7 рази. А по найбільш востребованим направленням в 10 разів. В 10 раз. Правильно. Українці знищують російську техніку набагато сучаснішою іноземною зброєю, а особливо бункерному надокучають снаряди калібра 155. В Сполучених Штатах производять в місяць 15 тисяч. 15 тисяч в місяць всього производять США. А армія України 5-6 тисяч в сутки тратить. Ту російську техніку, яка хоч трохи виживає від важкої артилерії, намагаються ремонтувати, але безуспішно. Умілі російські механіки давно десь зігнили, тому росіяни насильно залучають до ремонту цивільне населення. Зокрема, в тимчасово окупованому Криму російські солдати примусово забирають місцевих СТОшників, щоб ті лагодили російський металобрухт. Нам ні в коєму випадку не можна розслаблятися. До того ж, недостача вільних рук на тимчасово окупованих територіях настільки велика, що немає кому копати могили. Всі копають окопи, бо там більше платять. Така ситуація змушує військове керівництво Росії поповнювати нестачу техніки зняттям з консервації старих зразків озброєння. Яка саме старовинна техніка поїде на нерівний бій з сучасною зброєю НАТО, наразі невідомо. Але коли ця інформація з'явиться, ми обов'язково про це розкажемо на нашому YouTube-каналі «Україна сьогодні». Тому підпишіться, щоб не пропустити.